З плакатами «Не порушуйте права учнів» та «Ми за 10 клас» учні, батьки та вчителі 3-ї школи Бережан зібралися під міською радою. Серед протестувальників – Софія Ільків. Дівчина каже, клас, у якому навчалася, був математичного профілю. Я хочу здавати ЗНО з математики і здати на 180 і більше. У мене є ціль. І батьки здали мені математичний клас саме для цього. У 10 класі мали б навчатися також Руслан Соколовський та Андрій Ухман. Хлопці розповідають, 9 клас завершили на відмінно. В інші школи, кажуть, переходити не хочуть. В інших школах немає таких самих профільних класів, як в нашій 3-й школі. Мені взагалі подобається IT-сфера, тому математика мені досить потрібна буде в житті. Мати десятикласника Ірина Ухман каже, про рішення виконавчого комітету міської ради, яким розформували 10 клас, дізналася від інших батьків. 30 серпня, близько 6 години вечора, перетелефонували батьки і сказали, спитали мене, чи я знаю, що наш клас ліквідовано і він функціонувати не буде. Керівники освіти, керівництво нашої міської ради не дає нам альтернативних вирішень, тобто більше в нашій ОТГ математичного класу немає. У Ярослава Борецького в 10 клас мала б піти донька. Чоловік розповідає, про закриття класу теж не знав. Ми б, може, і по-інакшому це сприйняли, і було б все нормально, не виникало б цього конфлікту, якби нас повідомили завчасу. Нам не дали вибору. Тому це обурює, це, на мій погляд, порушує законодавство нашої правосвіту, ущемляє інтереси наших дітей. І ми будемо боротися, ми намірені не відступати від свого рішення, ми будемо відстоювати інтереси своїх дітей, ми будемо звертатися в правоохоронні органи, будемо подавати позов до суду. Голова Бережанської міської ради Ростислав Бортник розповідає про те, що в класі має бути не менше 18 учнів, керівникам шкіл повідомили ще 13 травня, а до 12 серпня усі школи мали подати наявну кількість школярів. За 2 години до виконкому ми звірили всі списки, звіряли списки і оригінали свідоцтв про закінчення 9 класу, щоб уникнути якихось маніпуляцій. В 3-й школі в попередній мережі, а також до 20 серпня подалося тільки, було подано 19 учнів, при звірці оказалося, що їх є 12. Тому, на нашу думку, це інформація щодо того, що ми за 2 дні до початку навчального року не відкрили клас, не є зовсім правдивою. Бо рішення виконкому було донесено до директорів навчальних закладів. Директор 3-ї школи Бережан Володимир Гринкевич на запитання, чому в документах відрізнялася кількість учнів, відповів так. Попередня мережа була тоді остаточна. На остаточному режимі так і подавали 12, і 12 оригіналів є на даний момент. Якесь непорозуміння вийшло. Щоб дізнатися, яку кількість учнів керівництво школи подало перед навчальним роком, ми звернулися за коментарем до начальниці міського відділу освіти Галини Михальчук. Останнє відношення, яке подав керівник, воно було 12 серпня 2021 року. І в цьому відношенні пропонувалося відкрити один 10 клас математичний із кількістю 19 учнів. Відділ освіти це подав в своєму проєкті рішень. Коли зібралися для того, щоб перевірити наявність даних заяв дітей, виявилося, що таких дітей є 12. Тому рішенням виконавчого комітету було прийнято не відкривати клас. В даній ситуації керівник мав повідомити батьків, мав зібрати батьківські збори, принаймні донести дану інформацію до батьків. Якщо би щось було незрозуміло, ми не відмовлялися прийти, пояснити, розказати. На даний момент по відділу освіти ми проводимо службове розслідування, чому так сталося, чому не повідомлені батьки. Після протесту батьки, учні та вчителі зустрілися з головою міськради Ростиславом Бортником. Він розповів, щоб зберегти 10 клас, можна об'єднати 2 школи – 3-ю та гімназію. Мною дано завдання, щоб керівники 2 закладів зібрали зараз трудовий колектив, обговорили дану пропозицію. Це мова йде про реорганізацію навчальних закладів. І після того ми будемо вживати подальші кроки.
директор третьої школи Володимир Гринкевич каже, готові об'єднатися з гімназією. Вони прийдуть в наше приміщення. Профіль зберігається, більше того, узгоджено, що перші дев'яті, коли ми злиємо з наступного навчального року, це перші дев'яті будуть поглибно вивчати іноземну мову, а 10-11 профілі. Зокрема, профілі ті, які в нас, і в них це в нас математичні, і в них іноземної мови. Це, що ми і хотіли. У Бережанській гімназії питання об'єднання двох шкіл нам не прокоментували. Заступник директора Олег Мандзій розповів, що керівник закладу на нараді і коментувати дане питання наразі не готовий. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.